Pomodoro mu sormak. Ya pomodoro. Garip. Ha? Garip. Garip. Oh. Беремо життя. Переможне життя. Тому він зробив все, що було все можливо. І все не за тобою. Тоді, що Ісус Божий всі на мені на хресті поніс кару за твоє життя і Бога та гріх. Повір, що воскресі і обліку всім за ним смерть поволав. Допрості Бога, щоб додати собі, щоб довірити в нього, повір, що він тобі побачив. Прийми для себе рішення, що хочеш жити новим дітям життям. Ти знай устами, що від сьогодні Ісус є твоїм паном і повір йому всі свої потрібні та плані. Окей. Він визнає Ісус як твоїм паном. Розумієш? І він тобі знає. Тобто Ісус моїм паном. Так? Так. Ісус моїм паном. Ісус моїм паном. Кому не виконує? Я вам зараз Богу складу, я встановлю здорове життя. Я відсувам одне, кожна сила демонічна. Я відсувам одне, люди злі під Європи. Я можу славити кожен крок. Дух Святий, зупевня Єнтера. Задля віри її серці, задля її визнання. Дух Святий, зупевня Єнтера своїм покоєм. Я молюся о те, що вона przeżywa realne, doświadczalne spotkanie z żywym Bogiem. Że ona przeżywa Twoją miłość, Twoją dobroć, że ona przeżywa to, że jest dobrym Bogiem, że się o nią troszczysz. Ja się modlę o to, Duchu Święty, wypełnia ją teraz. Radość, pokój Ducha Świętego. Radość, pokój Ducha Świętego. Dobra, się podokładnie. Potrzymaj to, proszę. Proszę, proszę, nagrywam. Ja i damy się tam. Chodź, tak,